Доброго дня, гості та підписники. Всіх вітаємо на нашому каналі. Ну що, прийшов той час, коли потрібно фрезувати наші огородики. Багато хто з вас чекає відео з отакою фрезою. Фреза, нагадаю, бренду ДТЗ, шириною 1.5 метра. Ми вже трошки так без вас тут її випробували, так що вибачте нас, але це потрібно було зробити, щоб потім вже думати, чи доробляти щось, чи так залишити. І все оказалось, що дуже чудово, якби, ну, в принципі, нормально виходить, нічого я більше не доробляв. От, каточок працює. Одне, що, якби, звичайно, його зробити ще ширшим. Він у мене 1.50 м, фреза 1.50 м, але остаються, знаєте, такі трошки горбики по бокам, тому що, ну, земля рихла і без цього ніяк. Хіба що куточок робить ширший, або якісь, знаєте, такі, як на японських фрезах, такі гладильні, такі, в них откидаються доски по бокам, ну, щось типу такого, але це вже, знаєте, як то кажуть, мене заносить. От, в принципі, нормально, все воно там йде глибиною близько 18-16 сантиметрів, воно мені більше не треба. Значить, що я ще хотів вам сказати? Багато хто з вас написав мені, що ламаються ножі в цій фрезі. Вони чи то перекален, чи то такий матеріал, він зроблений, що тільки на камінь десь попав або на корінь. Лопається, хлопці їх, звичайно, обварюють. Якщо ви знайшли той, звичайно, кусок, що одламало там десь в землі, от, обварюють якось проволокою, і воно ще ходить. Я рішив заказати запасні ножики. Значить, хочу вам порекомендувати один дуже класний магазин. Найшов це, я його не бачив, це новий магазин. Називається він «Техномодуль». Хлопці вислали, дивіться мені, отакі ножики. У них навіть таке клеймо китайське. Ну, вони мене завірили, що ці ножі, які в них є в наявності, там вони набагато якісніші, ніж оці, що на фрезі. Будемо дивитися, якщо воно там буде їх ламати, то будемо ставити оці. Трошки вони ширші в оцій частині, отут, в зрівнянні із тими. І сама оця ріжуча часть тут тонша, тобто вони більш такі загострені. От такі, 5 плюс 5 я взяв, тобто 5 лівих, 5 правих. І дивіться, такий магазин, цей магазин продає запчастини майже до всіх китайських тракторів повністю. По двигуну, по трансмісії, навіть є запчастини до фрез, так як я вам сказав. От, я як зайшов на цей сайт, думаю, ну цікаво мені тими запчастинами, в принципі, ще я не цікавлюся, але думаю, зайду, подивлюся. Дуже широкий вибір. Значить, взяв я в них собі фільтра повністю, всі. Будемо робити ТО. Зараз у мене 212 мотогодин, тобто десь на 300 мотогодинах, я думаю, ми знімемо відео, що ми будемо тут робити. Можливо, зніму клапану кришу, подивлюсь там зазори. Ну, буде відео, я думаю, про ТО, як буде масла міняти. Значить, дивіться, я такі фільтра взяв я. Оце фільтр цей, що гідравліки, я його не міняв, там ще стоїть заводський. От, думаю, замінити на 300 мотогодинах. Потім я такий взяв фільтр паливний. Він трошки, маркування в нього однакове, бачите, але він приблизно на 1 см чомусь коротший. Це фільтр тонкої очистки палива. Потім взяв такий фільтр масляний. До речі, масляний фільтр, друзі, я перед цим магазином уже запасся одним фільтром, зараз покажу. Оце цей фільтр, що я взяв у хлопців техномодулі, бачите? Маркування. А це той фільтр, що я взяв раніше. Бачите, однакове маркування. От, в принципі, фільтра, можна сказати, однакові, але є одне, але дивіться на саму резинку. Бачите, в чому різниця. Різьба в ньому М20, якби, ну, все підходить, все чудово. У тракторі стоїть з отакою резинкою зараз. Тут резинка, бачите, як. Ну, я його вже не хотів назад відсилати. У тому магазині, де я раніше його брав, ми поступимо таким от способом. Просто я зніму оцю резинку, дивіться. Оцю резинку я не буду ставити. От. А візьму стару резинку з фільтра в тому, що на тракторі, і вона ось сюди по крайку чудово просто стає. На самому заводському фільтрі на тракторі, бачите, отут немає одинички. Так що будьте уважні, якщо будете замовляти, то замовляйте краще оцих хлопців, що я брав. Техномодулі, в них
йде оригінальний фільтр, який чітко підійде до вашого трактора. Так, далі. І взяв я фільтр паливний грубої очистки, той, що під датчик. От там такий отвір, туди закручується датчик. Бачите, такий, отакої він конфігурації. Це також оригінальний заводу Чанфама. Дивіться, таку візиточку вони дають. Там номера телефонів. Так, з другої сторони. Ну і масло. Вони мені порекомендували таке. До речі, таке саме масло ми з Олександром Миколаївичем заливали, як було 50 мотогодин. Масло Ровас 10В40. Отак ми запаслися запчастинами для того, щоб потім провести технічне обслуговування нашого тракторця. Всі посилання на даний інтернет-магазин будуть під відео. Так що заходьте, дивіться, цікавтесь, дуже цікавий такий магазин. І саме головне, що дуже великий, такий обширний, знаєте, оцей вибір запчастин до всіх китайських тракторів. Ну а тепер поїхали, попрацюємо, покажемо, як працює наш тракторок із такою фрезою. Значить, дивіться, отут ось одна борозна, виходить, в нас поперек, на такої глибини, ну сантиметрів, мабуть, 20, може 25. І отам з тої сторони також одна. Я зараз пройду оцю борозну, щоб потім, як отак ходить, щоб він не гекав, бо воно тоді некрасиво виходить. Тут дві борозни. Орав я, признаюся. Понаворював такого, що тепер, блін, виправляю ті помилки, як то кажуть. Ну нічого, ми зараз зробимо все по красоті, як воно виходить. Дивіться. Поїхали.
Так, ну що, отак виходить. Як на вас погляд? Хорошо воно чи погано? Ну, бачите, є ці бугорки межі. Щось з ними можна зробити? Ну, я не знаю. Мені воно, в принципі, як то кажуть, на скорость не впливає. По глибині давайте покажемо. Ну, дивіться, по цьому щитку там більше двадцятки. На цю сторону не дуже треба дивитися, якби вимірюючи глибину. Тому що він вже йде по фрезованому, скажімо так. І тут воно трошки так нагортає, він його розділяє, цей носок. А з тої сторони вже видно, там як воно виходить. Дивіться, давайте зараз отут десь зайду. Оце, мабуть, дорився. Дивіться. 20 сантиметрів. Стабільно. Можливо, це й забагато, в принципі. Ну, хоча під картошкою, я думаю, буде не забагато. Так що ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Редуктор сухий, сапун не цей, чи гріється? Ну, тепленький. Я думаю, трошки ще пофрезуємо тут огородиків та поміняємо масло у фрезі. Ну, на цьому, в принципі, все. Побачимось.